Шукачі пригод з усього світу з'їхалися у Сполучені Штати. У Фейетвіллі, штат Вірджинія, відчайдухи стрибали з парашутом з 200-метрового мосту. На відео видно, як бейсджампери вільно падають упродовж 4-6 секунд, а потім розкривають парашути. Зізнаються, після такого стрибка їм уже нічого не страшно. Екстрім влаштували на честь щорічного свята мостів. У цей час на переправах перекривають рух для автомобілів. Ними можуть рухатися лише пішоходи.